Голосування за звання почесного громадянина Чернігівської області в самому розпалі. Голосування почалося 1 червня, його завершення буде о 1 вересня. Про саму процедуру відбору кандидатів та що воно взагалі таке сьогодні. У цій студії нам надасть відповіді на ці запитання радник голови Чернігівської обласної ради Дмитро Никоненко. І далі інформація про нашого гостя. Дмитро Никоненко закінчив Московський гуманітарний університет за спеціальністю викладач історії. Радник голови Чернігівської обласної ради, доктор історичних наук. Хобі – фотографія. Доброго ранку, пане Дмитре. Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, з чого починається процедура відбору і хто, власне, може подати заявки? Згідно з рішенням Чернігівської обласної ради від 18 червня 2013 року, таким званням почесний громадянин Чернігівської області, а це найвища відзнака територіальної громади Чернігівської області, вшановуються громадяни, і не лише України, а й іноземці, які мають видатні заслуги у розвиток Чернігівщини, в її економіку, науку, освіту, охорону здоров'я, культуру, мистецтво, спорт, які виявили відвагу при порятунку життя людей та мужність при виконанні військового обов'язку і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій і так далі. Пробачте, що ми вас перебиваємо. Так, положення це все, звісно, прекрасно. Своїми словами, ким, точніше, хто? Хто може бути громадянин Чернігівської області? Що це за людина? Почесний почесний громадянин. Громадянином Чернігівської області може бути як громадянин України, так і житель Чернігівської області, не обов'язково, так і іноземні особи. Давайте так, скільки було кандидатур на фінальне голосування подано саме в цьому році? На фінальне голосування цього року подано якраз 4 кандидатури. З них, відповідно до змін від минулого року до рішення сесії від 2013 року, тепер 2 буде обрано. А яка процедура відбору? Документи поступають з 1 січня у обласну раду до 1 червня. Це йде клопотання про присвоєння цього звання, другий документ відомості про досягнення цієї людини в різних галузях і біографічна довідка. Цей комплект один, другий, третій, четвертий, які надійшли з 1 червня. Прізвища ці є на онлайн-голосуванні у рейтинговому порядку на сайті обласної ради. А кандидати, вони самі подають клопотання? Ні, про себе, чи рада обирає? Суб'єктами подання від 13-го року до 16-го року до внесення чергових змін були голова обласної ради, обласна державна адміністрація, депутати обласної ради, постійні комісії обласної ради, а у 16-му році додались громадські організації, політичні партії. І навіть окремі громадяни могли когось пропонувати до присвоєння звання почесний громадянин Чернігівської області. Спочатку навіть рішенням першим була створена комісія, десь приблизно 20 осіб, потім у червні місяці 2013 року, потім у листопаді комісія була розширена, бо люди хотіли, аби більше людей із громадських структур долучалися до обговорення кандидатур. Потім уже комісія давала пропозицію на рішення обласної ради. Але у 16-му році були внесені зміни, і комісія була скасована, щоб можна було розширити кількість людей, які залучаються до обговорення цих кандидатур шляхом рейтингу онлайн-голосування на сайті обласної ради. Пане Дмитре, як ми розуміємо, цього року є 4 кандидати, 4 претенденти на отримання цього звання. А хто ці кандидати, претенденти? Андрій Дерзимля, відомий біатлоніст, спортсмен. Зараз він працює начальником управління молоді і спорту Чернігівської міської ради. Це Віра Зайченко, відомий етнограф, знана в Чернігові і на теренах України людина, яка спеціалізується у вивченні української вишивки, особливо традиційної чернігівської вишивки. Це Леонід Яковишин, герой України, керівник сільськогосподарського товариства «Земля і воля» Бобруївського району, який має найвищі в Чернігівській області відсотки для людей, які здають йому в оренду земельні паї. Це
Василь Нечепа, теж знана в Україні і в світі людина, Кобзар-лірник, лауреат Шевченківської премії, заслужений артист України. І тепер давайте все-таки подивимося більш детально, не тільки почуємо відеофрагменти, такі ролики про кожного з кандидатів. І ну, нехай будемо починати з Яковишина Леоніда Григоровича. Леонід Яковишин – вчений агроном, кандидат економічних наук, меценат, директор товариства «Земля і воля». Народився 19 травня 1939 року в місті Козятин Вінницької області. Навчався в Уманському сільськогосподарському інституті. У Бобровицькому районі заснував і наповнив коштами благодійний фонд для надання допомоги тяжкохворим та малозабезпеченим людям. Виступив спонсором для декількох художніх видань. Двічі визнавався кращим меценатом Чернігівської області. Леонід Григорович – заступник голови Комісії Верховної Ради України з питань Чорнобильської катастрофи, член Комісії Верховної Ради України з питань боротьби з організованою злочинністю, корупцією і хабарництвом. Отримав звання Героя України з врученням Ордена Держави за визначні особисті заслуги перед українською державою у розвитку агропромислового комплексу, досягнення високих виробничих показників. Також орден «Знак пошани» та міжнародну літературну премію імені Миколи Гоголя «Тріумф» за визначну благодійну діяльність. Ми тільки що подивилися такий промо-ролик про першого кандидата. І давайте повернемось взагалі до теми. Що дає це почесне звання громадянин Чернігівської області саме для кандидата і майбутньому для переможця? Почесний громадянин, нагадую, Яна. Почесний, так. Це фактично найвища відзнака заслуг людини, яка є на теренах Чернігівської області. Вона включає в себе після відбору і голосування запрошення людини на урочисту подію згідно з положенням, скажімо, до Дня Незалежності або на День визволення Чернігівщини, ці речі вказані в рішеннях обласної ради, для вручення людині посвідчення. До речі, так, можете його показати? Так, я бачу, є така невеличка коробочка. Посвідчення. Посвідчення. Воно якесь, ну, якісь привілегії дає взагалі, чи просто в мене посвідчення? Можливо, пільги якісь будуть. Так, посвідчення. І нагрудний знак. Положення про посвідчення і опис нагрудного знака – це є у рішенні сесії обласної ради. Ці люди занесяться до книги почесних громадян Чернігівської області, починаючи з 13-го року. До речі, в 13-му році, як тільки стартувала така відзнака, до 20 осіб було подано на розгляд тоді комісії обласної ради. Це мало чи багато? Зараз їх, це багато. Зараз їх тут у нас є 11. І плюс 4 зараз розглядаються. Разово вручається грошова винагорода в розмірі 10 мінімальних заробітних плат. От якщо зараз мінімальна заробітна плата 4173 гривні в 10-кратному розмірі за мінусом податку на доходи фізичних осіб і військового збору. Я пропоную все-таки подивитися наступний відеофрагмент про ще одного кандидата – Нечепа Василь Григорович. Василь Нечепа – український кобзар, лірник, народний співак, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, член Національної всеукраїнської музичної спілки та Спілки кобзарів України. Президент благодійного фонду «Сівери», лауреат премії імені Нечуя Левицького та Національної премії України імені Тараса Шевченка. Народився 1 вересня 1950 року в селі Носівка, нині районний центр Чернігівської області. Навчався в музичній школі й училищі Чернігова. За освітою – скрипаль, хоровий диригент, кобзар, лірник, співак. Єдиний представник Чернігівської старосвітської кобзарської школи. Також володіє грою на унікальних старовинних музичних інструментах – хроматичній лірі та діатонічній кобзі. Василь Нечепа працював у багатьох творчих колективах. Зокрема, створив фольклорний ансамбль «Сівери» при Чернігівській філармонії. З 1985 року виступає як кобзар-лірник та співак. Випустив на професійну сцену десятки вихованців чернігівського гурту «Кобзариків».
Загалом має понад 50 років концертної діяльності. Про Нечепу можна сказати, що останніми роками він своєю концертною діяльністю прямо шокує. Він 200 концертів зробив був до ювілею Шевченка. Він, по Україні чи за кордоном також? По всьому світові. Найбільше по Чернігівщині, в Україні. От потім, здається, мені 140 Івану Франку до річниць цих постатей. Зараз він активно включився у роботу на теренах проведення операції об'єднаних сил разом із відповідними районними радами, скажімо, Талаївською, Семенівською, коли виїздить туди концертна бригада, і він як обзарлірник. От те, що останні. Ми спілкувалися з ним не один раз у нашій студії, тому що ми розуміємо, про кого йде мова. А ось виникає таке запитання. В цьому році ви сказали, що є 4 кандидати і 2, скажімо так, призових місця. Так, бо до рішення обласної ради внесено зміни. Спочатку було по положенню 3 особи подавалося, 3 присвоїлося, потім збільшили кількість їх до 5. А у 2018 році голова обласної ради вніс проєкт рішення, аби зупинитися на 2 кандидатурах. Тобто буде 2 почесних громадянина? Буде 2 із цих 4 шляхом рейтингового онлайн-голосування, буде виправлено 2 особи. І так само і за перше, і за друге місце буде грошова винагорода в розмірі 10 мінімальних заробітних плат? Кожному. От і першому, хто буде, і другій особі. Як було, скажімо, 5 кандидатур, з них були депутати проголосували за 3 кандидатури, кожному з 3 видавалося по 10 мінімальних заробітних плат. От, було на початку, якби не було обмеження в 3 кандидатури, скажімо, Кучма, Плющ, Масол, то кожному так само вдається 10 мінімальних заробітних плат, як грошова, одноразова грошова винагорода. Так само до цього можна сказати, що вони мають право вносити свої пропозиції на пленарне засідання обласної ради, приходити на засідання пленарні обласної ради, брати участь у роботі президії обласної ради, постійних комісій обласної ради. Скажімо, додається навіть не пільг, а певних обов'язків громадських. Обов'язки і повноваження. А ми, друзі, пропонуємо вам подивитися маленький відеоролик про 3-го кандидата. Артеме, хто це буде кандидат? Дереземля Андрій Васильович. Дивимося. Андрій Дереземля – український біатлоніст, переможець та призер етапів Кубка світу, учасник 5 Олімпійських ігор. Народився на Сумщині 18 серпня 1977 року, згодом переїхав до Чернігова. Тут закінчив школу та педагогічний університет. Другу вищу освіту отримав у Київському національному університеті внутрішніх справ. За фахом – юрист, має військове звання – майор Національної гвардії. Андрій одружений, має 2 дітей, бере активну участь у громадському житті міста, переймається проблемами екології, підтримує соціальні проекти, спрямовані на допомогу дітям з обмеженими фізичними можливостями. На базі клубу прихильників біатлону імені Андрія Дереземлі популяризує здоровий спосіб життя серед дітей та молоді міста. Засновник та керівник громадських організацій та благодійних фондів, які допомагають, зокрема, учасникам бойових дій та їх родинам. Зараз працює начальником управління у справах сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міської ради. Пане Дмитре, і розкажіть, будь ласка, як же, власне, проходить голосування? Як голосувати? Де голосувати? Вже було сказано, що з 1 червня, після остаточної дати прийняття документів, розпочато рейтингове онлайн-голосування на сайті Чернігівської обласної ради, веб-сторінка chr.gov.ua. У правій колонці є рубрика «Голосування». Є 4 прізвища в алфавітному порядку і є можливість шляхом позначення галочкою 4 крапок проти кожного прізвища і можливість побачити результати голосування загалом, уже з рахуванням вашого голосу. А ми можемо голосувати за всіх 4 кандидатів чи обрати одного? Можна голосувати за одного кандидата. Я, до речі, ось зараз зайшов на цей сайт і бачу праворуч, десь трохи нижче
десь трохи вище, ніж середина цього сайту, оголосуємо за присвоєння звання почесний громадянин Чернігівської області 2019. Дерзимля Андрій Васильович, Зайченко Віра Володимирівна, Начіпа Василь Григорович і Яковишин Леонід Григорович. Пані та панове, якщо ви зараз бачите, ви натискаєте, обираєте свій варіант, наприклад, пусть нехай буде такий, так? Ось, і потім натискаєте голосувати. Результати ви бачите праворуч від голосування самого. До речі, я пропоную зараз побачити, які результати. Результати зараз бачите на екранах. Лідерує пан Андрій Васильович, і, звісно, за ним йде Яковишин Леонід Григорович. І поки ви можете бачити таку інформацію на екрані, ми пропонуємо подивитися коротку візитівку про четвертого кандидата. Це Віра Зайченко. Тож, дивимось. Віра Зайченко – майстриня художньої вишивки, фахівчиня у сфері українського народного декоративного мистецтва Чернігівщини. Все своє життя займається його вивченням, збереженням та популяризацією. Народилась 1 січня 1938 року у селі Забарівка, нині мікрорайон Чернігова. Навчалась у фельдшерсько-акушерській школі міста, отримала фах медичної сестри. Віра Зайченко – авторка книги «Вишивка Чернігівщини». Також має напрацювання у сфері історії, етнології, мистецтвознавства, музеології. Вишиває рушники, скатертини, хустки, чоловічі й жіночі сорочки у традиціях чернігівської вишивки. Окремі роботи зберігаються у Чернігові, у мистецькій галереї «Круті сходи». Чернігівському музею імені Тарновського Віра Зайченко присвятила понад 50 років активної творчої діяльності. Навіть після виходу на пенсію жінка брала участь у його роботі, вивчала та описувала музейні колекції, проводила науково-освітні заходи, допомагала створювати виставки. У 2006 році отримала премію імені Михайла Коцюбинського, а у 2007-му – орден княгині Ольги третього ступеня. Пане Дмитре, і наостанок, а як запобігти накрутці голосів і чи взагалі вона можлива, ця накрутка? З комп'ютера, за яким ви працюєте, ви можете проголосувати один раз. В залежності від того, скільки прихильників є тієї чи іншої особи, можна, скажімо, комусь запропонувати своїм однодумцям, друзям голосувати за якусь кандидатуру. Але це вже буде залежати від того, як сприймається ця кандидатура серед певного кола жителів Чернігівщини. Можливо, за віком, можливо, за сферою діяльності, можливо, за знаністю цієї кандидатури далеко і поза межами Чернігівської області. Тобто, в принципі, з кожного комп'ютера можемо проголосувати один раз, так як ми не зареєстровані як якісь користувачі. Так. Я не буду казати і запитувати, за що, а чи можна позбавити цього звання якусь людину, яка там, наприклад, 2 роки назад, вона вже отримала звання почесний громадянин Чернігова. Я не кажу за що, але в принципі, це реально? Це реально, але треба буде подавати документи і формувати проєкт рішення можливий якогось чергового засідання обласної ради. І таких моментів, я так розумію, у вас не було? Ні, таких моментів не було, бо дуже скрупульозно проводиться відбір кандидатур і з залученням великого широкого кола громадськості, і практично вони відсіклися уже на стадії голосування. Пане Дмитре, а зараз ми попросимо вас ось на цю камеру. Можливо, ви хочете щось сказати, закликати людей голосувати, чи якесь, можливо, слово хочете наостанок? Шановні глядачі, таку ранішню пору, гарним хай буде день, побажаю такого вам. І запрошую чи на робочому місці, чи з домашнього комп'ютера, чи із своїх гаджетів зайти на сайт обласної ради і зробити ваш вибір. А ми вам вдячні за ці 15 хвилин, які ви нам приділили в цій студії. До нових зустрічей, будемо на вас ще чекати, а ми продовжуємо.